туристичних маршрутів Івано-Франківську побільшає. Поблизу старовинних мурів бастіону розпочали відновлення фрутечного провулку. Очікують, що він стане одним з найцікавіших місць для прогулянок івано-франківців та гостей міста. Це невеличка дорога у середмісті буде вельми зручною для пішоходів. По ній можна буде прогулятися від вулиці Бельведерської і через арку вийти на Галицький. Нині тут триває реставрація фасадів будівель. Згодом провулок вимостять базальтовим каменем та встановлять освітлення. А ще комплекс робіт передбачає зміцнення фортечного муру. Маємо провести комплекс заходів по консерваційно-реставраційних роботах самого муру. Тобто розходиться в тому, щоб були оглянуті кожен фрагмент стіни, проведені зондажі, відновлені шви, відновлені втрачені елементи і проведений комплекс, щоб консерваційних заходів, щоб припинити руйнівні процеси. Як вулиця, фортечний провулок сформувався приблизно у середині 19 століття, розповідає фахівець Зиновій Федунків. Адже раніше, коли Станиславівські мури ще виконували оборонне значення, на його місці був рів. На кадастровій карті 1848 року бачимо, що як вулиці фортечного провулку немає, там на цьому місці був рів Станиславівської фортеці. На той час він вже був засипаний частково, але проглядалося ще й зараз, там видно підвищення, пониження, що це був рів. А десь в 1860-70-х роках почала забудовуватися вулиця, і став він провулком. Оцей рів засипаний був. Відновити провулок для пішоходів сподіваються вже у цьому році. Та перед тим, як дорогу тут викладуть бруківкою, науковці ще хочуть провести археологічні розкопки. Адже певні у цьому місці можна відшукати чимало артефактів старого Станиславова. Ольга Рега, Сергій Попович, телеканал 402.